Вже близько 4 років мотоклуб «Славутич» об'єднує шанувальників мотоспорту. Олександр Потапенко разом з іншими ветеранами з мотокросу не могли спокійно дивитись на нинішню ситуацію на дорогах. Тому вирішили навчити дітей та дорослих безпечно користуватися технікою, що і стало причиною виникнення школи. І у нас не тільки їзда на мотоциклі, у нас почала фізична підготовка, почала біг. Турник, приседания, отжимания. Дети должны окрепнуть физически, потому что на сегодняшний день дети благодаря компьютерам, скажем так, физически очень неразвиты. И они приходят к нам сине-зеленого цвета. После физической подготовки работа с техникой, подготовка к тренировкам техники. Потом у нас езда на мотоцикле. Сначала разминка на мотоцикле, потом фигурное вождение на мотоцикле, потом экстремальное вождение, а потом уже участие в тренировочном процессе на подготовленной трассе. На сьогодні дитяча група складається з 10 спортсменів. У юного мотогонщика Іллі любов до мотокросу, мабуть, у крові. Бо його прадід Володимир Віторт є рекордсменом СРСР, ставши першим майстром спорту в Україні. А дідусь, який є особистим тренером Іллі, легенда та ветеран з мотокросу. Если б я не была дочкой мотогонщика, я б, наверное, не согласилась на это. Ну, так как я с детства на этих соревнованиях, то есть лучше, чем сидеть дома в компьютере, как сейчас многие наши дети. Здесь на воздухе все лето мы тренируемся, лето, осень, весну. А на думку Артема, який четвертий рік у мотокросі, це дуже красивий вид спорту. Хлопець неодноразово брав участь у змаганнях в різних містах України. Найбільше йому запам'яталося змагання у Тарнівці. Там було найзапам'ятніше те, що я під кінець, у мене відпала ножка передачі, я так їхав. Координація, гнучкість, витривалість. Всього цього мотокрос може навчити дитину. Але залишаються у цьому спорті найсильніші. Тому що готовим тут потрібно бути до усього. Качество мотокрос розвиває всі можливі, які тільки є у людини. От перше, що я вам скажу, фізична підготовка. Мотокросс – один из самых сложных видов спорта, потому что как тренировочный процесс проходит в тяжелых условиях, так и в соревнованиях. Вот смотрите, да, вот мы приезжаем на тренировку, солнышко светит, а сейчас погода поменяется, а через полчаса пойдет дождь, грубо говоря. А соревнования ж никто отменять не будет. Потому мы где так тренируем? И в пыли, и в грязи, и в песке, и во всех самых сложных, тяжелых условиях. И у нас преодоление и горок есть, и повороты на горках, и спуски, и водные преграды есть. У нас есть все. И для того, чтобы это все выполнять, человек должен быть физически готов, подготовлен к этому. Мотоклуб «Славутич» відкритий для усіх небайдужих до мотокросу. Заняття тут абсолютно безкоштовні. До того ж, усі тут як одна велика родина. Ми привлекаємо сюди маси дітей. Пусть приходят с родителями. У нас здесь заведено, у нас такая традиция сложилась еще с тех старых времен, когда спортсмены собирались, если у кого-то день рождения, или какой-то юбилей, или победа какая-то у кого-то ребенка на соревнованиях. Мы всегда тортик покупаем деткам, накрываем стол, пьем чай здесь, тортик кушаем. Ну, так вот у нас, как в одной большой дружной семье. Кроме всего вот этого самого мотоцикла езды, есть еще коллектив. И вот все это вместе, ну, это своя атмосфера, в которую хочется, ну, хотя бы раз в неделю вливаться. Кто-то с удочкой сидит, кто-то с этой же удочкой сидит, с бутылкой водки, а мы вот здесь вот. На думку Олександра, учні школи не будуть ганяти по міських дорогах, бо достатньо кілька годин на занятті, щоб випустити пару. Але для цього добре було б мати обладнану трасу. Тому він дуже бажає, щоб цей вид спорту розвивався в нашому місті.